Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Воюють вони здебільшого з мирним населенням, тому що на полі бою вони несуть втрати, вони відступають, вони не можуть повернути втрачені позиції. Зокрема, непокояться вони через це і біснуються на Бахмутському напрямку, а також на Запорізькому. Не дається росіянам ані чогісінько. Але попри це, попри їхні втрати, в Білому домі дещо інша оцінка. Вони вважають все-таки, що війна буде тривалою. Контрнаступ Збройних сил України оцінюють як повільний, але послідовний. Про це напередодні я вам розповідала. Це говорив очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генерал Марк Міллі. І також в тому ж інтерв'ю, яке зараз цитує The Hill, Міллі заявив, що українцям потрібно вигнати 200 тисяч окупантів з нашої землі. І для цього знадобиться нам немало часу і сил, аби повністю їх вигнати. Про це голова Об'єднаного комітету начальників штабів заявляє в інтерв'ю CNN, ретранслює це видання The Hill. Зараз ми вам продемонструємо цю статтю на наших екранах. І що ж каже детальніше Марк Міллі, давайте разом і почуємо. В окупованій частині України понад 200 тисяч російських солдатів. Нинішній наступ ЗСУ хоч і важливий, але має обмежені операційні та тактичні цілі. Навіть якщо вони будуть повністю досягнуті, то ЗСУ не виб'ють усіх росіян, що є більшою стратегічною метою, поставленою президентом Зеленським. На це знадобиться багато часу. Це буде дуже серйозна робота протягом тривалого періоду. Я можу вам сказати, що для військового виведення всіх 200 тисяч або більше російських військ з окупованої Росією України буде потрібно чимало часу. Це дуже висока планка. Водночас українські війська під час успішного наступу на південь від Бахмута Донецької області розбили елітні частини російських окупантів, що демонструє, що ось ця планка, якою високою за оцінками Марка Міллі, не знаю, якою лінійкою він її міряв, дійсно вона для наших Збройних сил України не є вже такою аж занадто високою. Ми знищуємо ось ці залишки, я б сказала, елітних військ Російської Федерації, тому що більшість цих елітних військ вже було успішно знищено ще в перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації нашими славними військовослужбовцями. Підтверджує, зокрема, знищення елітних підрозділів навколо Бахмута і командир російського батальйону «Схід», такий собі Олександр Ходаковський, вони теж це визнають. І він підтверджує загибель командира 31-ї бригади військово-десантних військ Російської Федерації на цю заяву та на заяви наших високопосадовців, а також на власні спостереження. Посилаються і аналітики Американського інституту вивчення війни, які тенденції навколо Бахмута, про яку знищену живу силу противника вони говорять, та які це, власне, матиме наслідки та ефекти для українських наступальних дій на Донеччині. Давайте разом і почуємо. ЗСУ повністю знищили підрозділи 72-ї мотострілецької бригади, 31-ї гвардійської бригади ВДВ та 83-ї гвардійської бригади ВДВ при звільненні Андріївки та Кліщіївки. 72-га мотострілецька бригада, найімовірніше, виявилася неефективною в бою, хоча її точні втрати залишаються незрозумілі. Ці підрозділи ВДВ брали участь у контратаках та спробах зупинити наступальну операцію Сил оборони. Ймовірно, росіяни зазнали великих втрат. Якщо нещодавній наступ ЗСУ на південь від Бахмута призвів до знищення боєздатності 31-ї та 83-ї бригад ВДВ, то командування РФ, найімовірніше, перерозподілятиме елементи іншого щодо елітного з'єднання для підтримки критичних елементів своєї оборони на південь від Бахмута. Звільнення Кліщіївки та Андріївки може означати серйозну деградацію сил Російської Федерації на південь від Бахмута. Звільнення Збройними силами України цих двох сіл на південь від Бахмута саме і означає те, що російські підрозділи не готові відбивати наступальні дії наших Збройних сил України. До таких висновків також доходять аналітики Інституту вивчення війни. Вони проводять паралелі з аналогічним просуванням українських військових у Запорізькій області, яке вплинуло на російську оборону саме в такий спосіб. Експерти Інституту вивчення війни вказують, що більшість російських з'єднань і на Запоріжжі не мають ротації підрозділів оперативного рівня, і це може призводити до додаткових втрат. За цими ж повідомленнями, російські війська вели наступальні дії на лінії Куп'ян-Сватово-Креміна поблизу Бахмута і на лінії Авдіївка-Донецьк. В районі кордону Донецької та Запорізької областей нічого їм не вдається. Ну, лінія Сватове-Куп'янськ-Креміна – це взагалі є таким символічним і тактичним, і стратегічним завданням для російського
Російської Федерації, але вони не мають жодного успіху на цих напрямках фронту. Російські окупанти водночас за спостереженнями та звітом нашого Генерального штабу України намагаються відновити контроль над втраченими положеннями в районі Андріївки, зокрема навколо Бахмута. Генштаб заявив, що в зоні відповідальності військ Хортиця на бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили також чергові атаки ворога на Кліщівці, що на Донеччині, що теж була звільнена, тому що ворог і там намагається поновити втрачені позиції, але їм нічого не вдається. Ворог намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Успіхів він не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Також в зоні відповідальності Таврія на Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут упродовж минулої доби ворог здійснив понад 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Гарячі також на Авдіївському та Шахтарському напрямках, а сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України і на Мелітопольському та Бердянському напрямках триває наступальна операція. В окупантів на Запорізькому напрямку просто таки паніка, вона проявляється в різних сегментах та явищах. Зокрема, цього разу вони цілий ліс, і, напевно, не один, привезли з території Російської Федерації, рубали, думаю, кілька місяців. В окупантів на Запорізькому напрямку все настільки спокійно в лапках, що вони терміново там укріплюються, і ліс для бліндажів та укриттів привезли аж з Тверської області. Напевно, вирубили з тієї галявини навколо, де розбився літак Пригожина. Будують вони, не покладаючи рук. Про це повідомляє у своєму телеграм-каналі Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Будівельники з другої армії світу, в лапках, жартує Федоров, вийшли однозначно краще, ніж вояки. Заважати марно, каже він, хай будують собі могили. Ну та дійсно, хай будують, ми заважати їм не будемо, але це їм не допоможе, це очевидно, що росіяни не можуть і поновити втрачені позиції, окрім того, як ми розуміємо, що вони перекидають зараз на запорізький напрямок резерви з бахмутського напрямку і не лише, а на самому бахмутському напрямку вони тримають 52 тисячі зосереджено їхніх окупаційних військ. Окрім того, росіяни перекидають в Крим нові сили із своїми марними спробами поновити і там, бодай, якісь втрачені позиції відбивати безнадійно військові об'єкти в окупованому Криму від українських атак. Саме так вони думають, що якщо перекинуть туди більше сил, то їм якось вдається захистити ці об'єкти. Я не знаю, якщо ПВО не працює, то вони будуть живою силою там зверху викладати чи що, щоб їх захищати. Але між тим Генштаб нас спостерігає, що Кремль продовжує відправляти військовослужбовців із територіальних суб'єктів Російської Федерації до тимчасово окупованих територій України. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України в ранковому зведенні. 15 вересня до тимчасово окупованого міста Джанкой Автономної Республіки Крим на місцевий військовий аеродром прибуло близько сотні військовослужбовців строкової служби з Кабардино-Балкарської Республіки Російської Федерації для посилення охорони та оборони зазначеного об'єкту.